Всім привіт, друзі! Дуже радий вас вітати. І, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні нашою гостею стане людина. Я прямо вже скучив, чесно кажучи, ніяк ми не могли з нею нормально, якщо чесно, поспілкуватися. Виключно через те, що у нас, на жаль, зараз деякі проблеми з інтернетом, зі світлом, я думаю, всім відомі в країні. Тому не так легко, знаєте, скомпонувати графіки, але, на щастя, тьфу-тьфу-тьфу. Як то кажуть, да, сьогодні зірки зійшлися, провайдери сконектилися, і сподіваюсь, ми зможемо поспілкуватися з чудовою очільницею Ліги антитрасту, а також головною контент-менеджеркою, так би мовити, західного інформпростору Агією Загребельською. Привіт, пані Агія. Привіт, привіт, я також дуже скучила. Ну, дуже радий, що у нас сьогодні вдалося поспілкуватися. І амінь, просимо, щоб так не вирубався зв'язок. Будемо дуже вдячні всім, хто до цього дотичний, щоб все-таки ця наша розмова вдалася, бо, по-моєму, всі вже трошки спраглі твоєї аналітики, бо не всі дивляться твій Ютуб. Тому, хто не дивиться, раджу, підпишіться на Ютуб пані Агії Загребельської, обов'язково, де вона, не дивлячись на відсутність світла і всі ці приколи, робить дуже хороші огляди. Ну, а хто досі не підписався, для цього є наш ефір, тому зараз якраз пані Агію і виведемо, на все те, що вона розказувала за останні свої випуски. Ну, власне, я думаю, з чого розпочати? Як думаєш, розпочнемо з білоруської, напевно, теми, тому що це тема, яка всіх дуже хвилює. Помер товариш Макей, якого вважають такою, знаєте, західною, ну, не те, що західною, скажімо так, особистою слугою Лукашенка, який завжди слугував таким повіреним на Захід. Ну, і багато хто вважає, що його раптова смерть – це справа рук російського ФСБ, яке таким чином Лукашенко остаточно дає зрозуміти, що час петляння закінчився, і треба вже остаточно робити вибір, і нарешті збройно допомагати Росії не тільки своєю зброєю, як він це робить і так, але от саме і людішками, так би мовити. Коротше, що відбувається на білоруському напрямку? Чи ризикне Росія все-таки спробувати з території Білорусі знову почати наступ на нашій північній області, на Волинь, наприклад, бік Рівненської АЕС чи бік Києва? В общем, всі твої міркування з цього приводу, тому що бачиш, що людей це дуже тригерить, відповідно, треба твоя фахова оцінка. Давай спочатку, давай з Макія почнемо, якщо ти вже з нього почав. То насправді, якщо ми подивимось на такі провідні, знаєш, поважні західні видання, то вони так, вони всі погоджуються, що смерть була незрозумілою, вона була раптовою, тобто вона була неочікуваною, не було повідомлень про те, що він хворів на якісь захворювання, і реакція білоруського режиму була достатньо стриманою на цю смерть. Але, знову ж таки, жодне західне видання, таке поважне, знаєш, авторитетне, вони не роблять припущень, що це було ФСБ. Вони ставлять крапку, що говорить про те, що у них недостатньо інформації для цього. А це означає, що ти розумієш, що це могла бути і просто раптова смерть. Ну, тобто і ФСБ може перебільшувати своє значення, свої можливості, все інше, що вже не раз демонструвалося. Тому я поки, для прикладу, утрималася від якихось висновків, чи була це природня смерть, чи не природня, а якщо не природня, то що це саме було, чи це було ФСБ, чи це було, можливо, якісь його ще інші питання. Тут би я поставила крапку і почекала часу в будь-якому випадку, через кілька днів, через кілька тижнів. З'явиться інформація, яка буде говорити про те, що ж це було. З приводу, начебто такої, знаєш, гібридно-прозахідної орієнтації Макеєва, то тут також важливо, що він був місточком між Лукашенко та Заходом до 2020 року. Після 2020 року, після протестів в Білорусі, після цих виборів, які не визнали західні країни, які вважають фальсифікованими, за результатом яких Лукашенко там отримав неймовірну підтримку, начебто в лапках, Макеїв став зовсім іншим. Тобто у нього з'явилася абсолютно інша риторика, начебто у нього погіршилися суттєво контакти з Заходом, і він, по суті, обрав більше таку лінію антизахідну, ніж прозахідну. І ми це бачили, для прикладу, у вересні, коли він виступав на Генасамблеї НАТО, і він звинуватив НАТО і Захід у вторгненні Росії в Україну. Тобто це була зовсім не риторика, яку має застосовувати якраз місточок. Тому тут велике питання, чи Макей залишився таким незручним для Росії, чи насправді вже ні, чи з 2020 року він є абсолютно комфортним. І тут дуже важливо, вже закінчуючи тему Макея, слідкувати за тим, кого Лукашенко обере наступним міністром закордонних справ. Тому що прізвище наступного міністра, його бекграунд, його висловлювання і так далі нам багато що скажуть про те, в якому напрямку планує далі Лукашенко вести Білорусь. Чи все ж таки він визначить міністром людину, яка є такою з надією хоча б на якусь там більш-менш нейтральні відносини з Заходом,
чи все ж таки це буде такий проросійський яструб і треба буде забути про якусь можливість якоїсь іншої навіть у відтінках зовнішньої політики Білорусі. Угу. Тепер до вторгнення. Вторгнення – та ж сама історія. Насправді, слухай, ми з тобою вже під півроку, мабуть, раз на місяць говоримо про можливе вторгнення з Білорусі. Або там ти не зі мною, або з кимось іншим ти говориш. Ми кожного разу заспокоїмо, говоримо, друзі, ну не треба в це вірити, тому що ці меседжі поширюються якраз Кремлем і Білоруссю, що це історія, яка робиться спеціально для того, щоб з одного боку затримати частину українських сил збройних біля кордону з Білорусі на тому напрямку, щоб вони не могли долучитися десь до наступу, десь до оборони. А з іншого боку, для того, щоб ще більше налякати українське населення, щоб здійснювати такий моральний тиск на українців, щоб була така дестабілізація, щоб був дуже поганий психологічний стан, тому що ми насправді, можливо, не багато уваги приділяємо нашому психологічному чи психічному стану, а це мега важливо, тому що від того, який психічний стан у більшості населення України, залежить наш моральний дух, а від морального духу залежить перемога. Тому це певний вплив от на цей психічний стан і на моральний дух. І, звичайно, зараз до цього додався ще один компонент. У Росії немає де навчати солдат і кому навчати солдат, тому що багато інструкторів вбили просто на території України, старших офіцерів, офіцерів, які могли навчати. І відповідно на сьогоднішній день через деградацію цієї навчальної бази Росії, Росія використовує Білорусь як навчальну базу. Тому якщо говорити, якого туди перемістили окремі сили, туди перемістили для навчання. А якого дідька Білорусь і Росія поширюють ці меседжі про те, що можливо вторгнення з Білорусі, то це для того, щоб вплинути на наш моральний дух і закріпити наші збройні сили. При цьому тут знову ж таки важливо деякі, я знаю, Богдане, що кажуть, ой, так 24 лютого також говорили, що не вторгнеться, а потім вторгнувся. Друзі, так давайте згадаємо, що було до 24 лютого. До 24 лютого наші партнери говорили, що вторгнеться, а Росія говорила, що не вторгнеться. А зараз навпаки, наші партнери говорять, що не вторгнеться, а Росія каже, що вторгнеться. Тобто все навпаки. Якраз це ще одне підтвердження того, чому не варто вірити от в цю дезінформацію, яка поширюється Росією. Дай Бог. Ну, я єдине тобі скажу, що ну, наш генеральний штаб, я не буду ніяких ні цифр, нічого казати, але я знаю точно, що ну, це давно вже, але й останнім часом у нас від Волині до Києва, і від Києва і до Сум достатньо серйозні сили сконцентровані. Тобто на будь-які спроби російських рухів в той бік, ну, Україні є що відповісти. Це я скажу тільки одне, я не буду ніяких надавати з вашого дозволу конкретики, хоча, в принципі, було багато і відео і так далі про лінії оборони і в Київській області, і в Рівненській. І на Волині, і багато де. Тому, а що стосується Волині, то я хочу сказати, друзі, що, як то кажуть, волиняни давно чекають. І, як там мене друзі кажуть, Волинь гострить ножі. Так що, ребятки, ви вже бульбу, так сказати, викопали, ну, а ми її трошечки почистимо, якщо що, ножиком. Да. Ладно, йдемо далі до наступної теми, яка, мені здається, дуже цікавою. Насправді, це тема, звичайно, підтримки України, НАТО, тому що прямо от сьогодні і завтра відбуваються засідання міністрів закордонних справ НАТО. От є щойно, до речі, заява Єнса Столтенберга, дуже цікава про те, що як тільки закінчиться війна, Україна зможе вступити до НАТО і що у Росії нема права вето на це. Ну, мені ці заяви дуже приємні. Хоча, з іншого боку, ми маємо, опять же, ублюдочну позицію ублюдка Орбана, який знову заблокував участь України в засіданнях НАТО. Чесно, я не знаю, які кари мають впасти на голову цієї істоти, от, ну ладно, менше з тим, не будемо на нього витрачати свій час. Власне, розкажи, будь ласка, що відбувається на Західному фронті підтримки України, чи збільшується, чи зменшується, чи якісь тертя. Ну, от, вчора, наприклад, у мене в ефірі Ігор Чернів, я думаю, ти знаєш, що депутат від «Слуг народу», який, ну, він керівник нашої постійної делегації в парламентській асамблеї НАТО, так от він достатньо важливу заяву зробив, він сказав, що, в принципі, вже досягнута, ну, скажімо так, понятійна домовленість про те, що будуть поставлятися нарешті танки західного взірця в Україну. Причому мова йде не про весну, а набагато ранній термін. Це я цитую Чернєва, тобто це не мої слова. Коротше, розкажи, будь ласка, це і от ці чутки, що Блінкен має вийти і заявити про якусь саме велику енергетичну допомогу в Україні, бо це для нас супер актуально. Коротше, розкажи, будь ласка, що на західному флангу Англія, що робиться в Америці, Європа. Ми тебе уважно слухаємо. Дивись, по танкам дійсно ми бачимо якесь просування, воно йде, чому? Тому що ми знаємо, що найбільша делегація західних країн вчора була в Україні, 8 країн, та, якщо я не помиляюся. Ну, Північна Європа, так. Да.
Так, в тому числі, да, Північна Європа, і кілька країн вже говорили під час цього візиту, закликали про те, щоб надати Україні танки. І серед іншого, в тому числі, посилалися на те, що на сьогоднішній момент, зрозуміло, є вже певні обмеження боєприпасам 155 міліметрів, ми знаємо, що їх там стає все менше і менше, і виробництво не встигає. Є певні обмеження там по протитанковій зброї, ще по окремим одиницям оборонного обладнання, відповідно, нам для того, щоб підтримувати оці ж темпи допомоги, такі ж темпи наступу, контрнаступу. І тим більш враховуючи те, що ми зараз матимемо справу з іншим театром воєнних дій, Богдане, це важливо розуміти, знаєш, тобто на сході України, для прикладу, той театр воєнних дій, з яким ми будемо мати справу в майбутньому, в найближчі місяці, це зовсім інша історія. Тобто там складна місцевість, там складний рельєф, там складний ландшафт і так далі. І цілком ймовірно, що дійсно без танків, от в таких умовах, в умовах обмеженості боєприпасів окремих, в умовах обмеженості окремого озброєння, ми дійсно не впораємось. Тому для цього можуть бути об'єктивні причини. А я не буду зараз говорити, що точно нам дадуть або точно не дадуть. Але щонайменш ті тенденції, які я спостерігаю сьогодні, вони дійсно говорять на те, говорять про те, що скоріш за все Чернєв правий, що ми можемо цього очікувати. Але я б не створювала, знову ж таки, завищених очікувань. Тому що, можливо, це питання буде вирішено тим, що вони знайдуть десь ще більше танків радянського зразка. Так, а де їх знайти? Де? Ну, зараз вони риють, я так розумію, запаси різних країн і кажуть про те, що є окремі країни, є повідомлення, що є окремі країни, чиї запаси поки що не дуже висушені, що є можливість ще куди там копати. Тому, ну, це я просто, знаєш, кажу як вірогідність для того, щоб не створювати завищених очікувань. Що якщо вони знайдуть танки радянські, для прикладу, то, звичайно, може питання надання нам танків західного зразка бути від кладено. Але при цьому на сьогодні тривають перемовини. Вчора, мабуть, цю новину ви висвітлювали між Боїнгом так. Пентагоном з приводу ракети 150 кілометрів. Ну, 160 це прикольно, навіть. Це 160. 160, так. Да. Окей, да. Це, повір мені, я просто чому знаю, тому що це 10 кілометрів в умовах війни, це іноді все. Тому це важливо, повір мені, дуже важливо насправді. Да, сорі. Це нормально. Це хороша історія. Тобто, більш того, це спільне виробництво Боїнгу та Саап. Я так розумію, що це буде для нас воно надано чи не вперше, тому що вони там тільки з 19-го року заявляли, що вони очікують контрактів. Кілька одиниць виготовлено. Там є, звичайно, кілька проблем, з якими вони ще зіткаються для того, щоб ми могли навесні вже їх отримати в достатній кількості. Але я думаю, що вони їх подолають. Збільшують виробництво 155-міліметрових. Я так розумію, що зараз Сполучені Штати будуть змінювати свої правила і дозволять їх виробляти в тому числі приватним суб'єктам для того, щоб можна було швидше наростити їх виробництво. А британці, ми знаємо, вони оголосили про нові ракети. Сунак сказав про те, що будуть підтримувати на рівні з підтримки, яка надавалася за часів прем'єр-міністра Джонсона, або, можливо, навіть більше, що Британія залишається відданою підтримці України. Зі всіх столиць ми чуємо, що будемо підтримувати стільки, скільки потрібно. Жодних якихось негативних сигналів немає. Єдине, що є з Вашингтону, зрозуміло, що це буде посилення контролю за оборонною допомогою Україні. Тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що Байден звертається за новим пакетом допомоги вже до Конгресу, за новими мільярдами. І, відповідно, незалежно від того, є там в Конгресі республіканці чи немає, більшість Вашингтонів вважає, що контроль за оборонною допомогою Україні має бути посилений, тому що це вже дуже величезні ресурси, які Вашингтон відправляє в Україну. А що це має означати? От мені цікаво, ти мені поясни, будь ласка. Тобто я не думаю, що в цьому є якась проблема. Тут просто я тут згадую слова пана Шабуніна про те, що тут питання логістики знову ж таки постає, і автоматизованої системи логістики, про яку, в принципі, там в нього є свій конфлікт з Міністерством оборони. Тобто це питання не до Збройних сил, грубо кажучи, це питання до Міністерства оборони, яке взагалі-то цим має займатися. Що мається на увазі за контроль? Тобто що, у нас буде американський офіцер стояти за кожним снарядом слідкувати? Я не проти, але чи вистачить у них офіцерів на це? От банально в чому питання.
Це, ти знаєш, це більше питання навіть не до нас, це більше питання до самого Вашингтону, тому що якраз Вашингтон каже про те, що ми не сумніваємося, що українці, вони настільки віддані захисту своєї країни, що вони зі свого боку будуть вживати максимальних заходів для того, щоб не скомпрометувати оцю допомогу, яка надається, щоб отримувати більше. Тобто українців є мотивація бути максимально прозорими, максимально відкриватися для контролю і ні в якому разі не допускати, щоб зброя потрапляла на чорний ринок. Саме тому, що вони хочуть отримувати більше, і вони розуміють, що отримати більше вони можуть тільки, якщо вони будуть дотримуватися цих простих правил. Є якраз такі баги на боці Вашингтону самого, на боці Держдепу і на боці Пентагону. Що мається на увазі? З одного боку, кількість інспекторів. На сьогоднішній день кількість інспекторів в Держдепі, які слідкують за освоєнням оборонної допомоги, така сама, яка і була, коли ще не було вторгнення. І зрозуміло, коли сьогодні ось такі обсяги допомоги, а раніше вони були ось такі, а слідкує за ними одна і та ж сама кількість людей, це неможливо за ними прослідкувати. Друге, контроль за більшістю позицій полягає в чому на сьогоднішній день? В тому, що коли нам передають американці цю зброю в руки, вони ставлять галочку, що вони переконалися, що зброя надійшла за призначенням, а потім, коли ми її використали, ми їм даємо звіти, що ми її використали. Є окремі позиції, по яким більш глибокий контроль, але більшість позицій саме таких. І відповідно це вважають конгресмени, сенатори, що це дуже мало, що потрібно суттєвіше контролювати, і вони закликають з одного боку збільшити кількість інспекторів, з іншого боку дозволити інспекторам контролювати зброю не тільки для прикладу на кордоні, не тільки для прикладу в центральному штабі, а й безпосередньо в штабах там підрозділів, тобто ближче до театру воєнних дій. Зрозуміло, не на лінії зіткнення, зрозуміло, не поряд з солдатами, як ти кажеш. Ну це я жартував, як ти розумієш, звичайно. Ну, так, я зрозуміла, звичайно, так. В штабах на землі. І є окремі конгресмени, які, для прикладу, кажуть, що на сьогоднішній день в Україні воює багато американських ветеранів, і можна було б поєднати корисно з приємним, грубо кажучи, на ветеранів на підставі там угод, там контрактів або якихось інших там форм взаємодії, а також домовитися, що вони будуть надавати Держдепу послуги у вигляді контролю за зброєю. І тоді не буде виникати питань, що американські військові занадто близько підходять до театру воєнних дій, щоб не було всіх цих спекуляцій про участь американських військових у війні, щоб не доведи там, знаєш, ніхто з них, цих інспекторів, не загинув на театрі воєнних дій. Тоді ти ж розумієш, що Росія буде з цим носитися на прапорі. Уже носиться. Як підтвердження. Я тобі відкрию секрет. У мене тут був хлопець минулому тижні в гостях. Снайпер із бригади швидкого реагування Нацгвардії, це яка воювала в Рубіжному, наприклад, зараз воює на Бахмуті і так далі. Так от у них воював американець, ну там в приданому підрозділі. Він, на жаль, загинув. Він не загинув, що я кажу. При відступі він, коротше, залишив просто якось один раз свій рюкзак. І в цьому рюкзаку були, безумовно, документи американські. Так, щоб ти розуміла, російська пропаганда вже разів 5 показувала ці документи в різних місцях, розказує про те, як багато американців гине і воюють. Це одні й ті самі документи, які були захоплені ще в травні місяці. Це до питання про те, чому Пентагон так нервово ставиться до цього питання. Ну, Богдане, ти розумієш, є різниця між діючим... Ну, так. Ну, ти розумієш, тобто я думаю, що ми з тобою розмовляємо в цій частині на одній мові, ми усвідомлюємо, наскільки це велика різниця, коли це діючий військовий Пентагону, і коли це колишній військовий. Колишні військові американські, вони воюють в багатьох місцях, і вони воюють на різних сторонах насправді. Тобто це може, ми можемо це побачити в різних формах, і це абсолютно не означає, що це якимось чином відноситься до Пентагону. Але якщо це буде діючий військовий Пентагону, це зрозуміло, що це буде вже гибель військового Пентагону на війні в Україні. Ну, тобто це запускає купу інших абсолютно інструментів. Тому, відповідно, вони пропонують, що для того, щоб не ризикувати з одного боку, а з іншого боку, для того, щоб забезпечити контроль, отак вирішити це питання так. При цьому всі абсолютно свідомі тим, що неможливо організувати ідеальний контроль під час воєнних дій, а по-друге, що це не стосується намагання організувати контроль якоїсь занадтої корумпованості України. Тому що насправді контролюються американцями постачання оборонного обладнання, в тому числі в такі країни, там, як Ізраїль, в якісь там в європейські країни і так далі, які знаходяться набагато вище в індексі корупції, в індексі прозорості, ніж Україна. Тому, відповідно, це абсолютно однакові вимоги. При цьому це буде діяти для всіх. Тобто американці приймають законодавство,
про контроль над озброєнням, яке буде стосуватися не тільки України, а й взагалі всієї оборонної допомоги, яку вони надають. Угу. Зрозумів. Ну і взагалі хотів тебе попросити прокоментувати, тобто, ситуацію в плані, скажімо так, загального градусу ставлення американського естеблішменту до України, яка там температура по палаті, ну вибори закінчилися, по суті, вже все зрозуміло. І от тепер що сталося, що змінилося, не змінилося, що там відбувається взагалі. Теж цікаво твої спостереження за західним інформпростором. Ти знаєш, все достатньо спокійно. По-перше, там ми розуміємо, що останні дні у них був день потяги, тому взагалі була майже повна тиша. А якщо говорити одразу після виборів, зрозуміло, вони більше зайняті зараз своїми внутрішніми питаннями, грубо кажучи, от всім цим критикам або лобістам інтересів України, їм зараз не дуже до України. Тобто є люди, які займаються безпосередньо Україною, це адміністрація Байдена, це Держдеп, там це Пентагон, лідери і ті підрозділи, які на цьому сконцентровані. Але всі інші політики, які створювали оцей інформаційний шум, тому що насправді ми ж говоримо зараз з тобою, да, от що говорять, да, це такий інформаційний шум. Вони зараз зайняті своїми питаннями. А з позитивного, що два конгресмени, одна конгресвумен, претендують на ключові комітети для України, комітет по обороні, комітет, який стосується фінансування, і комітет, який стосується закордонних справ. І всі три – це люди, які або з проукраїнською позицією, от саме проукраїнською, або з антиросійською позицією, тобто не проукраїнською, але антиросійською, або з позицією такою яструбиною по відношенню до диктаторів, по відношенню до Китаю і, відповідно, по відношенню до Росії. Тому на всі три комітети йдуть республіканці, які голосували за підтримку України. Макіїністи, як я їх про себе називаю, да, такі? Так, так, які не планують якимось чином зменшувати підтримку України і так далі. Так, звичайно, ми можемо почути від них окремі там коментарі про те, що потрібен контроль, але знову ж таки ми з тобою про це говорили. Це зовсім інша проблема. Це проблема на боці Сполучених Штатів. Не тільки, вибач, будь ласка. Те, що робить наше міністерство, от саме Міністерство оборони, дуже часто, вибач, я просто вже втомився пояснювати, просто ми вже піднімаємо це питання постійно, що дуже часто купу проблем створює саме Міністерство оборони своєю нефаховістю. Тобто це питання не до Генштабу, не до Збройних сил України, саме до Міністерства оборони. У нас тут Богдана Ярова була в ефірі і так далі, коли на Міністерство оборони такі коні мочить насправді, що воно не, типу, не відповідає за поранених. Потім виявляється, що Міністерство оборони не може прийняти нормальний указ, який би не забороняв нормальну закупівлю озброєння. Коротше, там дуже багато питань є і до них, повір мені. Це не тільки до Вашингтона питання, це питання до нашого іноді теж тупої бюрократії, яка теж вміє, повторюся, коні мочить. Ну це так, сорі, для протоколу, що називається, для СБУ, яке буде ефір віддивлятися. Ти знаєш, це означає, що, мабуть, вони дуже уважно і так дуже ніжно відносяться до меседжі про Україну, тому що насправді із західних медіа, з поважних медіа на сьогодні ніхто про це не пише, мабуть, тому що Пентагон намагається це тримати все ж таки під столом, цього не розповідати, щоб ця інформація не виходила, і вони намагаються в двосторонньому порядку ці питання вирішувати. Тому, бо в західних медіа не чутно про це. Ну і правильно, слава Богу, знаєш, ми про це з Шабуніним говорили, і з Юрієм Ніколовим, дуже добре тобі відомим, що зараз нам всім приходиться фільтрувати наші розмови так, що, в принципі, дуже часто ми не розказуємо багато речей для того, щоб... Ну, кожного разу, коли ти на якусь проблему виносиш, ти починаєш сам думати. От, понятно, проблема є, там крадуть, там дебілізм, опять щось не те роблять, а потім думаєш, а сильно воно нашкодить, якщо воно, наприклад, західній пресі вийде, і за неї вчепляться якісь там Марджорі Тейлор Гріни, умовні кажучи. Може, не треба зараз про це говорити? Я думаю, ти себе ловиш на такій думці так само постійно, як, власне, і ми всі. Ну, і, власне кажучи, зараз хочеться поговорити про революції, які продовжуються в Ірані, про протести в Китаї, про загальну ситуацію, яка відбувається в світі. Отже, розкажи, будь ласка, пані Агія, от дуже цікаво, що відбувається зараз в Ірані, тому що, і плюс, чи це впливає в тому числі на те, про це вже пише американська преса, що нібито зараз питання про ракети трошечки призупинилося, тобто поставки іранських ракет до Росії. Оце дуже важливо і хочеться це зрозуміти. А якщо говорити про поставки іранських ракет, наскільки я розумію, ой, вибач, а в мене музика. Ой, зараз ми музику приберемо трошки, да, якщо можна, редакторів попрошу, приберіть, будь ласка, музику, якщо можна. Да, зараз приберуть, вибач, будь ласка, да, сорі. Дякую, все нормально. А якщо говорити про ракети, то я так розумію, що основна причина по ракетам – це проблеми з логістикою.
Це не скільки, тому що іранський режим там якийсь зайнятий, не тому, що іранські експерти зустрічалися з українською владою, тому що я бачила і подібні спекуляції, що це зустрічі ці дипломатичні, начебто до цього привели. Не тому, що Іран боїться санкцій, а у них основна проблема — це їх логістичні такі проблеми з доставкою. І друге питання, я так розумію, що це ці закриті обговорення, які тривали на Раді безпеці ООН по іранським безпілотникам. Тому що на Раді і ракетам, добре, давай я з цього розпочнемо, ти права. Угу. На Раді безпеці ООН обговорювалося, ти пам'ятаєш, детально, що там всередині цих іранських безпілотників, докази, якими володіють експерти про те, як вони виготовлялися, як вони доставлялися, коли і так далі. І там могла бути в закритому режимі висловлена така інформація, яка є певним чином загрозливою для окремих торгівельних партнерів Ірану, в тому числі для Китаю. І, можливо, це також слугувало певною причиною, чому сьогодні Іран призупинився от в цих поставках. Але при цьому це не зупиняє Іран від того, щоб відкривати завод з Росією, спільний на території Росії, по виробництву цих дронів. І я так розумію, через місяць, два-три, ми вже побачимо іранські дрони, які дійсно будуть виготовлятися на виробничих потужностях Росії. На сьогоднішній день вони зайняті тим, що будують необхідні всі ланцюжки постачання вже до Росії, для того, щоб всі складові необхідні для виробництва можна було безперебійно отримувати. Тому це таке. По іранській революції. Іранська революція рухається вперед. Вчора, якщо я не помиляюся, племінниця Алі Хамінеї опублікувала відео, не вона опублікувала, її родичі опублікували відео, в якому вона закликала порвати дипломатичні стосунки з Тегераном, всі інші країни, в якому вона засудила тегеранський режим. Її арештували 23 листопада. Угу. За діяльність проти іранського режиму. 26 листопада помилували 709, якщо я не помиляюсь, протестувальників. Судова влада Ірану, знову ж таки, вони намагаються, знаєш, так діяти. З одного боку пряник, з іншого боку батіг. Також в тому числі в числі помилуваних був і відомий репер, і кілька таких відомих лідерів думок. Угу. Пік протестів черговий ми очікуємо 5-7 грудня, тому що зараз протестувальники займаються організацією цих протестів, чергового піку протестів, накопиченням запасів і так далі. І 5-7 грудня багато мають іранців знову вийти на вулиці. Причому вони все одно протестують кожного дня, просто є у них звичайні такі протести, коли в 20-30 містах проходять протести, а є пікові дні, чергові пікові дні 5-7 грудня очікуються. Крім цього, іранський режим, ми знаємо, що, я не знаю, там говорили ви про це чи ні, вони ж майже вже оголосили війну Азербайджану. Квір опублікував відео, в якому вони показують, що дорога до Єрусалиму іде через азербайджанську територію. Це дуже така, знаєш, цікава історія. По-перше, це смішно, тому що, по-перше, такої дороги немає. Б, таке вже було. Ідіотизм через Азербайджан. Да, це забавно. І Б, таке вже було в свій час, коли Іран вторгався в Ірак. Вони також публікували відео, в якому вони показували, і заклик був, що дорога до Єрусалиму йде через Ірак. І ось тепер пройшло кілька років, і дорога до Єрусалиму йде через Азербайджан. Тобто у них таке загострення з Азербайджаном відбувається. Крім того, квір посилює свою присутність в Сирії. Вони зараз будуть нову групу бойовиків там відкривати, чи як це правильно сказати, інтегрувати туди. Відправляти, да. Відправляти, так. Штаб-квартира у них буде знаходитися біля штаб-квартири об'єднаних сил опозиції сирійської. Ця коаліція проамериканська, там де курди, проти яких виступає насправді Ердоган, і яких нещодавно бомбив Ердоган там з неба. Тобто вони посилюють свою присутність в Сирії. А всередині Ірану, звичайно, з одного боку вони відпускають протестувальників, з іншого боку у них посилюються репресії. Смертні вироки я не чула, щоб якийсь смертний вирок був реалізований в життя. Тобто вони там смертні вироки виносять, але поки що вони їх не виконують. Тобто не було інформації про виконання смертних вироків. Вони намагаються обманювати протестувальників. Для прикладу, 24-26 листопада проіранські, прорежимні сили
публікували окремі повідомлення, що вони закликають іранських протестувальників виходити на центральні вулиці в таких-то містах, бо будуть масові протести. Mm-hmm. Але люди багато хто не вийшов, масових протестів, звичайно, не вийшло, тому що люди зрозуміли, що насправді це якраз режимні сили намагаються їх зігнати в одне місце, оці неспокійні елементи для того, щоб там схопити. Тому що до цього іранські протестувальники застосовували тактику таку, що вони дуже таємно домовлялися, де саме вони будуть протестувати завтра там, або через тиждень, для того, щоб сили режиму розсіювалися, знаєш, щоб у них не вистачало їх пропускної здатності, бо вони ніколи не знали, куди вийдуть протестувальники, вони ніколи не знали, де їх схопити. А тут ось така історія. Всередині іранської влади є розкол певний, є частина реформістів, які виступають за те, що потрібно все ж таки проводити реформи, і потрібно послаблювати всі ці заходи контролю, там і всі ці релігійні норми. Є частина режиму, які вважають, що треба прислухатися частково до реформістів, і треба все ж таки зробити якісь, хоч якісь мінімальні поступки на користь протестувальників для того, щоб протести розсосалися. І є така яструбина частина, до якої відноситься в тому числі Алі Хаменеї, і до якої відноситься в тому числі Квір. І ось ця яструбина частина, вона закликає, що ніяких поступок бути не повинно. І поки що яструбина частина, вона, звичайно, виграє. Тобто поки всі дослухаються до Алі Хаменеї, він приймає кінцеве рішення. Як він прийняв рішення про те, що не будемо підписувати ядерну угоду, так він зараз і приймає рішення, що ніяких поступок. Звичайно, ми з тобою давно так не говорили, слухай, так багато всього сталося. Інформація була, я думаю, що ти пам'ятаєш, твої слухачі, можливо, пам'ятають, про те, що Іран починає збагачення урану на його цьому підземному об'єкті Фордо. Так. До 60%. Фордо – це справді дуже небезпечна штука. Коли підписувалася ядерна угода з Іраном, ще за часів Обами, навіть тоді переговорники зі Сполучених Штатів говорили, що вони вважають, що найбільшим розчаруванням цих переговорів, не дивлячись на те, що вони підтримують, звичайно, ядерну угоду 15-го року, це те, що вони не змогли додавити Іран до повного закриття об'єкту Фордо. Хоча там і була зупинена діяльність з 2015 року. Року по зараз. Що таке Фордо? Фордо – це об'єкт іранський ядерний, який знаходиться вгорі і ще й під землею. І відповідно для того, щоб його уразити, потрібна, по-перше, особлива американська зброя, по-друге, її треба застосувати, скоріш за все, кілька разів, і по-третє, навіть в такому випадку ще не можна там повністю гарантувати, що цей об'єкт буде знищено. Тобто це складний об'єкт, який розміщений глибоко і досить суттєво захищений. І якраз його іранці побудували, ой, коли вони його побудували? Років 10 тому, якщо я не помиляюсь, він був побудований, там, може, трошки більше. А 2011 рік, по-моєму, вони почали будівництво. Тоді, коли вже були атаки на їх інші об'єкти ядерні, і тому вони почали будувати цей для того, щоб він був більш захищений. Тобто це достатньо такий агресивний вчинок з боку Ірану. Він демонструє, що вони, це крок, зрозуміло, абсолютно не в сторону ядерних переговорів, а в іншу. Інсайдери з Білого Дому, з Держдепу, вони говорять про те, що якщо раніше дискусії в Білому Домі сконцентрувалися навколо того, як все ж таки всадити Іран за стіл переговорів і змусити його відновити цю ядерну угоду, з якої вийшов Трамп, то зараз дискусії здебільшого зосереджуються навколо того, як підтримати протестувальників, як перервати постачання зброї від Ірану Росії і як заморозити ядерну програму Ірану таким силовим шляхом. Тому сьогодні ми маємо дуже насправді небезпечний Іран. Що, мабуть, найнебезпечніше у цьому всьому, що ми маємо справу фактично з таким прямим зіткненням між Сполученими Штатами Америки і Іраном. І оці коментарі Байдена про те, що ми звільнимо Іран, вся інша там взаємодія, яка сьогодні відбувається між Сполученими Штатами, для прикладу, і Ізраїлем, і санкції, які посилюються, і так далі, оце все підтвердження цього. Тобто ми маємо на Близькому Сході таку достатньо суттєву точку нестабільності, і ми до кінця не розуміємо, що завтра чергове може виконати Іран.
От. Ну, але от єдине, що додам до твоїх слів, вчора от Єгор Калачерняв був у мене в ефірі, він сказав, що, ну, скажімо, на його рівні спілкування з того, що він може сказати, мова йшла про те, що в Ірані там є теж, от, ти сказав, певний розкол, да, і що, в принципі, поки що Іран, ну, не буде поставляти ракети, тому що, ну, знайшли якісь аргументи до нього, не знаю, які, менше з тим. Я, до речі, хотів... Вибач, можна я скажу? Прошу. Я дуже закликаю тут не бути наївними. Я от це просто, я неймовірно, я категорично з цим не погоджуюсь. Okay. Тому що в Ірані вся ця частина прогресивних реформістських сил, вона не впливає на оці ключові рішення. На такі рішення, як постачати ракети або ще щось, не впливає ніяк. Рішення приймає Алі Хамінеї. Реформісти були за підписання ядерної угоди. І чого? Підписана ядерна угода? Ні, ніхто ж не повернувся до ядерної угоди. Це, знаєш, такі, як мені здається, це хибні висновки, які будуються на тих самих помилках, як ми, які у нас були у відносинах з Росією. Що ми також сподівалися, що в Росії є якась реформістська частина, яка зможе переконати Путіна не вторгатися. От тут з Іраном ми маємо ту саму історію. Ні, це ніяк не пов'язано ні з нашими переговорами з Іраном, ні з цими реформістськими силами і так далі. Це пов'язано зовсім з іншими історіями. Зрозумів. Ну, а тепер нарешті переходимо до Китаю. Там ковідні протести, небачена історія за я не знаю, там були протести колись у уйгурів в кінці 2000-х років, але щоб китайці проти щось протестували, по-моєму, такого не було ще з часів площі Тяньаньмэнь. Тому, відповідно, що там відбувається, наскільки це, скажімо так, впливає на режим Сі Цзіньпіня, і наскільки це впливає взагалі на події. Ну і, звичайно, черговий раз проговоримо позицію Китаю, тому що, з одного боку, ніби дійсно, хоч єдине позитивне, що Байден і Сі Цзіньпінь обговорили і ніби винесли вирок, що ніяких ядерних зброї. Це хоч єдине позитивне, що ми дочекалися від Китаю. Але в усьому решта, що відбувається, як Китай збирається діяти далі, його вплив на Росію. Вже з моєї точки зору, насправді, все виглядає так, що Китай зараз дуже нагадує Путіна кількох років тому. Тобто вони готуються до війни, намагаються, так би мовити, себе убезпечити максимально з усіх боків від жорстких санкційних ударів. Ну а Росія для них, от знаєш, який в мене образ народився, от не знаю, чи ти погодишся зі мною. От колись такі страшні історії з ГУЛАГу, наприклад, коли тікали якісь уголовнички, да? Вони з собою брали якогось, типа, звичайну людину. Для чого? Ну, він думав, що він просто він друг там і так далі. Насправді обрали того, щоб вбити і з'їсти по дорозі. Ну, от я вибачаюсь, тому що коли ти біжиш через там якийсь там Сибір, то, ну, от, власне, то мені здається, що Китай до Росії ставиться саме так. Тобто зараз він потрібна їм. Росія, звичайно, вона не дасть їм там впасти, програти. Вон, згадаємо ці літаки, які там подейкують з формою, літають вже останні кілька тижнів з Китаю до Росії. А з іншого боку, я думаю, що от коли Китай піде вже остаточно на конфлікт з західним світом, от тоді Росія для нього виступить в якості такого донора крові, якого можна буде висмоктати до повної сухості. От цікава твоя точка зору. Коротше, прошу тобі слово. Скажи, Богдане, а як ти думаєш, Білорусь для Росії грає таку саму роль? Як ти зараз сказав, Росія буде грати, на твою думку, для Китаю? Да, безумовно, на 100%. Ну, вже тепер точно, і зброя, і все, що хочеш. Звісно, грає. От якщо говорити про те, який приклад, знаєш, навести найнаближеніші ролі Росії для Китаю, це приблизно те, чим сьогодні є Білорусь для Росії. От цим є Росія зараз для Китаю. Білорусь, Лукашенко ставав поступово в залежність від Росії, тобто на сьогоднішній день, в принципі, Росія перебуває на тому етапі, на якому Лукашенко перебував у 2020 році, коли він потрапив під масштабний пакет санкцій, і коли йому потрібно було десь шукати шлях до взаємодії для того, щоб виживати. І от зараз Росія для Китаю те, чим Лукашенко став для Китаю після, для Росії після 2020 року. І відповідно Росія там через рік, через два буде тим самим для Китаю, чим сьогодні для Росії є Лукашенко. Тобто от я б мабуть так сказала. Ну, це дуже грубо, зрозуміло, тому що порівнювати різні країни і різні ситуації, це, звичайно, катастрофічно неправильно, тому що в відносинах між країнами дуже важливе значення мають деталі. Повертаючись до китайських протестів, з одного боку, дійсно, ти правий, це безпрецедентно, взагалі китайці, які виходять на протест. І дуже правильно, знаєш, там їх підтримати.
Але з іншого боку, ти розумієш, ну, мені дуже складно дивитися на ці протести без посмішки. Чому? Тому що протестують вони з чистими аркушами А400, так само, як протестували в свій час в В Москві Білорусі. росіяни, в Білорусі абсолютно, так само, як проходили протести в Гонконгу в 2020 році, які такі вже були набагато більш слабші, ніж ті, які були в 2014 році. Тобто це, знаєш, вони займаються самоцензурою. Коли хтось в толпі вигукує якісь політичні гасла, там одразу до нього звертаються інші, кажуть, ми тут не за політику, ми ж тут не про політику, ми тут тільки про ковідні обмеження. Вчора, я так розумію, вже ввечері майже ніхто не виходив на вулиці. Тобто протести як такові, в принципі, вони, можна сказати, що вже закінчилися. В країні з населенням 1,4 мільярда вийшло на вулицю сотні людей, ну, в різних містах, там зрозуміло, що це в загальному це тисячі. Але якщо в різних містах, то це сотні, це знов ж таки зовсім небагато. Це абсолютно хаотична історія, в якій вони ніяким чином там не організовуються і все інше. Це цікаво як прецедент. Це цікаво навіть не як прецедент з точки зору того, що роблять самі китайці. Ну тому що навіть студенти там говорять про те, що ой, ну ми переживаємо, щоб потім проти в нас не було репресій. Представники культури кажуть, ті, які знов ж таки, ти розумієш, я кажу про ті верстви населення, які зазвичай на перші лінії протестів бувають. Представники культури кажуть, що все одно це ні до чого не призведе, там і так далі. Тобто, ну, настрої серед протестувальників, вони такі, знаєш, їх навіть, я б не назвала їх протестувальниками. Але це цікаво з точки зору реакції Сі Цзіньпіна. Тому що у нього такий, знаєш, глухий кут. Йому потрібно послабити обмеження. Ну, це розумно і з точки зору економіки, і з точки зору протестів. Але послабити обмеження він не може, тому що у китайського населення немає імунітету до ковіду, через те, що вони весь цей час застосовували цю політику нульового ковіду, ці суворі карантини. Друга, ідіотизм вищої міри. Я от досі не можу зрозуміти. Знаєш, я вже в конспірологію вірю, що насправді він це робив для того, тому що в китайській економіці дуже серйозні проблеми, насправді вже структурні були навіть на початку ковіда, і що насправді ковід цей використовується як просто як привід, в якому ховаються ці проблеми. Бо я, чесно, я просто відмовляюсь розуміти, це ж ідіотизм. Про це, по-моєму, хто там дуже класно сказав, забув західних політиків, сказав китайцям, ну так використовуйте західні вакцини, і все у вас буде добре. Ні, це взагалі ідеальна відповідь. Ну я реально не розумію, що це за шиза? Там же ці протести почалися з того, що там людям заварюють вход в будинок, і в будинку виникла пожежа, і люди просто не змогли вийти з будинку, тому що він згорів. Ну це ж якесь шиза. Ну тобто, ну яка логіка в цьому? Для чого це робить? Я не можу зрозуміти. Щоб що? І аварійні виходи в тому числі так закриваються. І це ж не перша історія про загинула трирічна дівчинка, до якої яку не забрала швидка медична допомога через обмеження локдауна. Загинув 4-річний хлопчик, якому також не надали вчасну медичну допомогу. Загинула жінка вагітна, у якої відійшли води, до неї вчасно не приїхала швидка, тому що знову ж таки обмеження ковідні. Тобто там дуже багато різноманітних історій вже накопичилося на цей час. І ти знаєш, тут можна довго розмірковувати, тобто або це певний тоталітарний експеримент Сі Цзіньпіна, тому що той контроль, який він отримав над населенням, те, як він навчився за цей час закривати людей, для прикладу, от всі столиці Сіньцзяня, де сталася ця трагедія, де загинуло внаслідок пожежі 10 людей, в тому числі і троє дітей, 3 години не могли пожежники їх врятувати через заблокованість цього будинку, фактично на 15-му поверсі, якщо я не помиляюся, вони були через заблокованість цього будинку, то в цій провінції, в цьому місті люди були заблоковані 100 днів. На момент пожежі 100 днів вони були під локдауном. І для прикладу, на заводі iPhone нещодавно, там же також були протести в Китаї на заводі iPhone, і там вони просто вже почали громити всі ці загородження і так далі, для того, щоб вирватися, грубо кажучи, на волю. І на сьогоднішній день начебто iPhone вже почав набирати колишніх там членів, колишніх військових з народно-визвольної там китайської армії і так далі на роботу для того, щоб якимось чином мати можливість контролювати ситуацію всередині. Тобто ми, ну, дійсно, Китай має складнощі великі з цим, або це там тоталітарний експеримент Сі Цзіньпіна, або, можливо, ну, тобто все дуже просто, ти навів, до речі, це цитата речника Шольца. Речник Шольц точно. Сказав, угу. Так, про те, що welcome, наші вакцини. Це хорошо, конечно. В Китаї немає мРНК-вакцин.
Ось в чому питання. У нього є вакцини, про вакцина проти ковіда, але це не МРНК-вакцина. Це вакцини в стилі 50-х років минулого століття. Типу, вколов, захворів або не захворів. Ну, типу, от так. От це. Абсолютно. Абсолютно. І дехто, до речі, в Україні, ти пам'ятаєш, як ми закуповували ці вакцини. О, да. Як мене називали антивакцинатором, я пам'ятаю дуже добре, деякі там ті борцуни, понімаєш, наші такі вакцинатори головного мозку. І коли я казав, блін, мало того, що давайте не підсаджуватись на вакцину нашого майбутнього супротивника, так і вийшло. Я кажу, друзі, я вибачаюсь, а чому ці вакцини не використовують на Заході? Це ж не тільки політичне питання, ви що, не розумієте? Ти антивакцинатор, ти ти спеціально накручуєш істерику, щоб люди вмирали. Я пам'ятаю всю цю дуже добре пам'ятаю про китайські вакцини. Ох, як пам'ятаю. Ладно, вибачте, згадалось просто. І ось на сьогоднішній день Сі Цзіньпіну для того, щоб відкритися, або навіть тоді для того, щоб відкритися, йому потрібна була ефективна вакцина. 6 вакцин вже розроблено в Китаї, але жодна з них не пройшла тестування МРНК. Жодна з них досі 3 роки пройшло. І при цьому згадай, будь ласка, що саме Сі Цзіньпін вішав собі на прапор. У нього на прапорі одне з перших місць, одне з найцентральніших місць займає те, що Китай чемпіон світу у боротьбі з пандемією. Вони ж створили навколо цього таку важливу піар-історію про те, що ми найкраще. І, звичайно, коли він назвав себе чемпіоном світу по боротьбі з ковідом, сьогодні йому піти і купити західну вакцину. Ну, це дуже така смішна і складна історія. Чому я і говорила, що речник Шольца дуже круто протролив Сі Цзіньпіна. Тому що ну, він ніколи, він собі відріже 2 руки і 2 ноги, але не піде на захід за вакцинами. І не визнає, що Китай не зміг виготовити вакцину. До речі, тут, знаєш, давай згадаємо, да, що все ж таки в тоталітарних країнах от різниця, що там раби, і от раби ніколи не можуть ні вакцину нормальну зробити, ні якісь технології нормальні зробити, ні так далі. Оце проблема Китаю, да, оце рабство, через що у них немає вакцин. І от тут цікаво, що буде робити Сі. Відкритися він не може. Ми з тобою прийшли до цього висновку, ніяк в таких умовах. Далі, посилити репресії проти населення. А ось тут тоді цікаво, як буде реагувати китайське населення. Тобто, наскільки вони все ж таки будуть злитися. Чи будуть протести переходити від білих аркушів у щось інше, чи не будуть, якщо він буде застосовувати масові репресії. Третє, знов зробити якогось цапом відбувайла, якогось місцевого чиновника. Ну окей, можна, теоретично, але незалежно від того, чи будеш ти робити репресії, чи зробиш ти цапа відбувайла, все одно у тебе ж ці суворі обмеження залишаться. А народ протестує не тому, що вони набралися сміливості, а тому, що вони втомилися. Тобто експеримент Сі Цзіньпіна, оцей тоталітарний, він все ж таки демонструє, що поки не виходить у нього відключити у людей оцю пам'ять про вільне життя. Тобто вони все одно хочуть за 100 днів вийти на вулицю, ти розумієш? Вони так і хочуть там кудись ходити, вони так і хочуть ходити на роботу, вони хочуть там піти за продуктами. І як виявилося, що комуністична держава також не в змозі їм вчасно завести продукти, тому що в одній з країн люди вирвалися з будинку, які сиділи в цьому будинку кілька тижнів, через те, що їм мають, там система яка, тобі мають в будинок доставляти їжу. Бо ти ж не можеш вийти її купити, ну, так. А їм просто не змогли доставити їжу. Ну тому що країна велика, в закритими купа людей сидить, знаєш, і десь там про когось забули. І забули про когось там кілька днів. І оцей хтось, про кого забули, там цілий будинок, він кілька днів сидів без їжі. Ну і люди просто вже виламали двері, зламали всі ці паркани і так далі. І пішли пограбували поряд там, стояв там автомобіль, чи що там у них стояло, чи склад з продовольством. Тобто навіть такі випадки є. Тобто комуністична держава, вона не справляється навіть з тим, щоб обслуговувати людей, які закриті. Тобто, люди не можуть довго бути закритими, не справляється машина з їх обслуговуванням. Пожежа, оці там всі випадки загибелі, це або там 27 людей нещодавно загинуло, тих, які везли в спеціальний центр тримання, ті, які були, ну, начебто захворіли на ковід або контактували з захворівшими на ковід. І потрапили в аварію, і всі 27 людей насмерть загинули.
Тобто вони не справляються. Відповідно, це не зміниться від того, що Сі Цзіньпін знайде ЦАПа від Бувайла, або від того, що Сі Цзіньпін застосує сильніші репресії. І це перший такий, знаєш, серйозний виклик Сі Цзіньпіну за 10 років його правління внутрішній. І ось тут якраз всі китаїсти, знаєш, такі досвідчені, експерти, політики, лідери різних країн, вони зараз дивляться на Сі Цзіньпіна і чекають, а що він буде робити. Тому що ми знаємо, хто такий Сі Цзіньпін в зовнішній політиці. Ми знаємо, хто такий Сі Цзіньпін там в багатьох інших питаннях. Але який Сі Цзіньпін, коли він зіткається з внутрішньою кризою, а це внутрішня криза, не дивлячись на те, що по нашим міркам це взагалі ніщо. По китайським міркам, так, це внутрішня криза. От цього ми не знаємо. Тому ось скоро, найближчі 48-72 години, як кажуть експерти, ми зможемо вже дізнатися, і який же Сі Цзіньпін, коли він вирішує внутрішню кризу. Я зрозумів. Ну, хотілося б дуже сподіватися, що це початок кризи автократії. Так можна сказати, якщо коротко, от як тобі здається? Чи ще це зарано про це говорити? Ні, я б сказала зарано. Це перемога демократії важлива, тому що демократії показали, що вони краще справляються з ковідами. Але говорити про те, що це початок кризи автократії, я поки не говорила, тому що тут все залежить від того, як Сі Цзіньпін впорається. Якщо Сі Цзіньпін не продемонструє політичну мудрість і далекоглядність, ну, наскільки це можна говорити про кривавого диктатора, ти зрозумієш, да? То, звичайно, ми можемо говорити про початок кризи автократії. Якщо він вийде з цієї ситуації мудро, красиво, розумно, то ні. То навпаки, Сі Цзіньпін ще більше закріпиться, тому що він продемонструє, що він є вже лідером Китаю, який пережив успішну кризу. Ну, я до твоїх слов додам тільки ти, що ще дуже важливо, як Україна закінчить свою війну, тобто нам треба закінчити перемогою. Це буде дуже важлива історія. Ну, а я хочу просто тобі подякувати, я думаю, глядачі там помітять, що, як би сказати, пані Агія в кадрі все темніше і темніше стає ззаду. А все чому? Тому що світла зараз у пані Агії немає, і вона, бачите, тим не менше, не дивлячись на це, на мобільному інтернеті все одно змогла з нами поспілкуватися, за що я особисто тобі дуже дякую, тому що хотілося б твій голос чути частіше. Ну і, звичайно, побажаю тобі, щоб частіше світло було. Це тим більше зараз актуальне побажання. Отже, дякую тобі дуже. Це була пані Агія Загребельська, голова Ліги Антитрасту, головна контент-менеджерка, як би так сказав, західного медіапростору, яка крізь блекаути та негоди все одно пробилася до нашого ефіру. Дякую тобі дуже ще раз. Ну і, звичайно, нам всім побажаю, друзі, щоб криза автократії наступила якомога скоріше. Дякую всім, побачимось, почуємось.